Вітання всім, хто цікавиться спортивним життям. В прямому ефірі програма «Тайм-аут», і ми готові разом з вами пригадати головні спортивні події поточного тижня. Він у Запоріжжі пройшов під іменем Якова Пункіна, адже 8 грудня виповнилося 100 років легенді запорізького та українського спорту. 1921 року тоді ще в Олександрівську народився хлопчик, якому судилося стати першим олімпійським чемпіоном в історії України. Життєвий і спортивний шлях Якова Пункіна був непростим. Крізь війну, концтабір, складні повоєнні роки. Тим більш вагомою є золота нагорода, здобута борцем на Олімпіаді в Гельсінкі 1952 року. Чи пам'ятає сьогодні Запоріжжя свого героя та як відзначило його сотий ювілей, розповість наша Тетяна Пода. Греко-римська боротьба ще з дитинства захопила юного спортсмена. У 1941 році Яків виборов своє перше золото всеукраїнського рівня. За наступне десятиліття став п'ятиразовим чемпіоном і заслуженим майстром спорту СРСР. Найвищим досягненням було звання переможця 15-ї літньої олімпіади 1952-го в Гельсінкі. У Якова Пункіна був свій коронний прийом – полусуплес. Він здійснював захоплення суперника, і коли той був у сантиметрі від килима, кидав його в інший бік. Навіть легенда тих часів, 11-разовий чемпіон СРСР Леонід Єгоров не стояв на ногах перед українцем. Я пам'ятаю його все своє дитинство і все своє життя, аж до смерті. Справа в тому, що у нас жила його бабуся, моя прабабуся і вся дуже велика родина збиралися часто. Ми жили поряд, і він приходив, він ніколи не давав жодних зайвих порад. Він був дуже делікатний, дуже розумний, скромний і дуже доброю людиною. 8 грудня, у день народження Якова Пункіна, відбувся мітинг біля пам'ятника спортсмена. На алеї трудової слави зібралися родичі, спортивні товариші та жителі міста. До підніжжя бронзової скульптури, установленої 3 роки тому, відбулося покладання квітів. Це була дуже скромна людина. Ну, уявіть, якщо перший олімпійський чемпіон і працює рознорабочим. Йому пропонували поїхати до Ізраїлю за його згодою. Хотіли клуб назвати його ім'ям. Дуже пристойні гроші пропонували, повне державне забезпечення. Але він мені казав, я не поїду, це моя батьківщина, я залишусь тут. Відкриття меморіальної дошки стало наступним кроком шанування пам'яті запоріжця. Захід відбувся біля Запорізького обласного спортивного ліцею. Знаєте, у кожного міста, у кожної території є людина, яка прославляє далеко-далеко за межами навіть країни. Для Запоріжжя одною з таких людей є Яків Пункін. Його прославляти не те, що важливо, це наше завдання, оскільки це приклад для молоді, для всіх нас. Наразі відкритим залишається питання щодо перейменування вулиці Дивногірської на вулицю Якова Пункіна. Такий крок стане символічним для Запорізького обласного спортивного ліцею, який розташований поряд із нею. Питання щодо присвоєння звання вулиці вже практично вирішено. Просто у нас в місті Запоріжжі вже є одна вулиця Якова Пункіна, ім'я яке носить. Але ця вулиця настільки далеко і там практично ніхто не живе і ніхто про нього не буде знати, тому треба зараз чисто документально оформити. Урочистості до 100-річчя Якова Пункіна завершилися святковою програмою у стінах Запорізького обласного спортивного ліцею. Так жителі міста згадали першого українця із титулом олімпійського чемпіона, доля якого завжди буде пов'язана із Запоріжжям. Далі про успіхи сучасних наслідувачів Якова Пункіна на чемпіонатах України з плавання та греко-римської боротьби, новини з баскетбольних майданчиків від БК Запоріжжя, Козачки та Металург НУЗП і не тільки, пригадаємо в огляді подій тижня. У Черкасах пройшов чемпіонат України з греко-римської боротьби. Потужно виступили тут запорізькі спортсмени. Змагання були відбірковими на чемпіонат Європи, що відбудеться у березні в Угорщині. 2 золоті медалі здобули тут запоріжці. Цікаво, що в обох поєдинках вони перемогли своїх земляків. У ваговій категорії до 60 кілограмів запоріжець Жора Бов'ян виявився сильнішим за свого одноклубника зі школи вищої спортивної майстерності Владислава Кузька. А у вазі до 67 кілограмів Дмитро Мірошник завдав поразки знову ж таки своєму землякові Олексію Масику. Також у вазі до 97 кілограмів срібну медаль здобув Юрій Дорогань. Артур Овсепян та Олександр Деркач везуть додому бронзові нагороди.
У Дніпрі пройшов чемпіонат України з плавання. 6 медалей здобули тут запорізькі спортсмени. 2 з них здобув майстер спорту Максим Овчинников. Він став третім на дистанції 100 метрів брасом. Після цього Максим вийшов на дистанцію 50 метрів у цій же дисципліні. Тут також бронзова медаль з часом 28,31 секунди. На дистанції 100 метрів вільним стилем Владислав Лактін фінішував з другим результатом. В цій же дисципліні, але у жінок і на дистанції 1500 метрів бронзову медаль здобула Надія Іванова. На 200-метрівці брасом у жінок на третю сходинку п'єдесталу пошани піднялася Ірина Мілютіна. І ще одну срібну медаль принесла збірній Запорізької області Марія Нетребко. Вона стала другою на дистанції 200 метрів батерфляєм. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» відіграв чергові 2 поєдинки в рамках української суперліги. У першому з протистоянь проти БК «Одеса» наші атлети встановили особистий рекорд сезону. Інтрига настала наприкінці матчу. Остання чверть видалася найбільш нервовою. Її результатом була нічия 83-83. Це означало, що переможця доведеться визначати в овертаймі. Додатковий час пройшов за повного домінування запоріжців. Цікаво, що Ясін Джозеф, який тільки-но відновився після травми, у цьому матчі набрав 25 очок і став найкращим бомбардиром гри. Загальний рахунок поєдинку 101-89. Гора за БК Запоріжжя. А от за 2 дні у битві з Хіміком наші баскетболісти не встояли. Южниці зупинили переможну ходу Запоріжжя 79-87. У чемпіонаті України з баскетболу серед жіночих команд першої ліги відбулись ігри чергового туру. Запорізька козачка КПУ у Харкові двічі зустрілася з місцевим «Інваспортом». Перед цими зустрічами суперниці знаходилися у різних частинах турнірної таблиці. Фаворитом вважався «Інваспорт», який йде другим. Козачка посідала четверту позицію. Господарки майданчика підтвердили свій статус. Незважаючи на 14 очок Олександри Сардак, запоріжанки поступилися з рахунком 57-82. Не змогла козачка протидіяти суперницям і у повторному поєдинку 63-45 на користь харківського колективу. Кращою у складі козачки цього разу була Юлія Аляб'єва, на рахунку якої 17 очок. Після цього туру команда Олени Жежарунової відкотилася на 5-ту позицію турнірної таблиці. Запорізький баскетбольний клуб «Металург» відіграв матчі 6-го туру в чемпіонаті України серед команд першої ліги. У рідних стінах наш клуб приймав «Кривбас-2». В обох матчах сильнішими виявилися господарі майданчика. У першій грі був зафіксований рахунок 81-77, у повторний – 92-82. Тепер на підопічних Кирила Вікторова чекає виїзний двобій проти Одеси 11 та 12 грудня. У чемпіонаті України з гандболу пройшли матчі 11-го туру. У його рамках зустрілися 2 брати – «Запорізький мотор» і «Мотор політехніка». Нагадаємо, що 2 тижні тому команди зіграли за рахунком 36-23. Перемога залишилася за підопічними Гінтараса Савокінаса. Цього разу сильнішим також виявився чемпіон України – 39-21. Після цього поєдинку «Мотор» з 18 очками продовжує очолювати турнірну таблицю чемпіонату. «Політехніка» йде четвертою. А головним спортивним заходом тижня став фестиваль з олімпійських одноборств, присвячений пам'яті Якова Пункіна. Хто доєднався до борців вільного та греко-римського стилю, аби гарячими поєдинками на килимах Палацу спорту «Юність» вшанувати ім'я видатного земляка, дивіться в нашому сюжеті. До життя у ритмі спорту запоріжанка Аліна Манченко вже звикла. За її плечима 4-річний досвід у тхеквондо. Тепер вона не бачить себе поза ним. У минулому році Аліна Манченко взяла бронзу на відкритому чемпіонаті Запоріжжя із тхеквондо. Дівчина зізнається, що завжди прагне до удосконалення. Її старання не пройшли даремно. На фестивалі вона неодноразово перемагала суперниць. Вона дуже часто стояла просто, чекала якогось особливого моменту. Можна було її атакувати та набирати бали, але я не дуже досвідчена. Тому як била, так і виходило. Для мене було дуже важливо перемогти, так як кожна перемога – це можливість виступати на змаганнях вищого рівня. На татамі юний дзюдоїст Єгор Грицаєнко почуває себе впевнено. Цьогоріч йому вдалося завоювати 2 золота на обласних і всеукраїнських змаганнях. Він концентрує увагу на суперникові та його слабких місцях. Також часто слухає тренерку, щоб не пропустити вдалого моменту для перемоги. Єгор розказав, у чому була проблема конкурента. Це він взяв зверху в мене, а я знизу взяв і виграв. Я займаюся 3 роки і мені папа сказав, це твоя спорт твій, і я з ним погоджуюсь. Моя мрія стати чемпіоном міра. Географія фестивалю не збавляє обертів. До Палацу спорту «Юні» завітало близько 700 спортсменів. Тут виступають представники олімпійських видів боротьби – греко-римської, вільної, карате та дзюдо. Двобої учасники відбувалися у 57 вікових категоріях.
Мені здається, що цей формат найкращий, який можна надати дітям. 4 види спорту, ідеальна організація до 100-річчя Якова Пункіна. Такий фестиваль треба проводити щороку, я вважаю. У нас у вільній боротьбі категорії 2008-2009 роки і кілька категорій 2010-2011 року. Усього 10 категорій у нас. За перші місця будуть медалі, кубки, грамоти та пам'ятні призи. Найкращим борцем фестивалю у греко-римській боротьбі став Роберт Васоян. Саме цьому виду спорту присвятив своє життя Яків Пункін. Щодо юного спортсмена, то він виправдовує покладені на нього сподівання та регулярно завойовує перше місце фестивалю. Так Роберт продовжує справу видатного запоріжця. А в студії я рада вітати президента міської федерації греко-римської боротьби Запоріжжя, автора книги «Яків Пункін. Життя в боротьбі» Валерія Володимировича Смирнова. Добрий вечір, Валерій Володимировичу. Завжди дуже рада вас тут бачити. Давайте перш за все про цей фестиваль, який ми щойно побачили, якого року започаткували і як він переродився у фестиваль, такий мультифестиваль різних видів. Ну, я почну з предісторії створення фестиваля. В далекому, вже дуже далекому, 99-му году, значить, у мене випала така можливість познайомитися с одним из освободителей города Запорожья, раненым, на острове Хордица, но вторично это уже, а первично то, что он известный советский спортсмен, многократный призер чемпионата Советского Союза и заслуженный артист России, снявшийся в 77 фильмах, это Алексей Ванин, известный фильм «Шукшина», они дружили, они земляки. И особенно запомнился фильм «Джентльмены удачи», где он Леоновым спускал с лестнички. Я же тебе сказал, что я завязал. Вот где-то он такой. Вот. Для этого нужно было приехать в Москву, чтобы встретиться. А там как раз в эти дни проходил фестиваль борьбы. Мне это ни о чем не говорило, просто был повод поехать и встретиться. Я поехал и в Лужниках, на 8 коврах я увидел вот это действие, которое меня поразило. Греко-римская борьба, вольная борьба, женская борьба, самбо, дзюдо, борьба на поясах, 8 таких видов единоборств и очень массовое такое зрелище, впечатляющее. Мы пообщались, значит, с Алексеем Захаровичем Ваниным. Значит, и потом, когда я вернулся, я поделился с этим, с Николаем Авраменко и с Геннадием Гусевым, известными запорожскими тренерами, работниками спорта. И они поддержали, потому что говорят, да что бы нам такое не сделать? Ну, поддержали, да и поддержали. И понадобилось ровно 10 лет, чтобы прийти к чему-то. Да. И только в 2011 году у нас проводился турнир Пункина и по вольной борьбе он проводился, и по греко-римской. В разных, в спортивном клубе Днепроспистали его проводили вольники, а в спортивном манеже проводили борцы греко-римского стиля. И вот в 2011 году мы провели первый фестиваль. Это был тоже юбилей, это первый фестиваль, а второй фестиваль, он этот первый прошел в манеже, два вида борьбы было, греко-римская вольная, это как бы была такая проба. А в следующем году, это был юбилей победы на Олимпийских играх в 2012 году, и прошел Олимпийский звездопад, так назвали этот фестиваль, который проходил в возрасте спорта «Юность». Главным судьей этих соревнований был, этого фестиваля, был олимпийский чемпион, первый олимпийский чемпион нынешней Украины, самостийный этот Вячеслав Олейник. И вот после этого наш фестиваль стал традиционным. И вот в этом году уже, получается, он 11 раз, значит, борцы выходили на в формате фестиваля. Значит, что, чем отличался фестиваль этого года от всех предыдущих? Ну, мы понимали, что он не может быть таким же, как предыдущий, потому что дата уж больно она солидная, да, весомая такая, столетие. Я, ну, не один, мы все вместе шли к этой дате, и я очень волнительно подходил к этому, потому что понимал, что многое не сделано. Вот этот вопрос для меня очень больной с переименованием улиц и так далее. Но, по крайней мере, я понимал, что то, что мы запланировали, и то, что доступно, то, что можно сделать, мы обязаны сделать. Поэтому состоялось и этот митинг, который, те заходы, которые были предварительно мы делали, там, и пешие походы, посвященные имени Пункина, для того, чтобы привлечь внимание к его. И продолжал я бомбить письмами депутатский корпус с переименованием улиц, и так далее, и так далее, и так далее. Вот. И, значит, митинг прошел, я скажу, очень не просто, что многолюдно, но он прошел еще и по семейному тепло. Очень хорошо все вспоминали Якова Григорьевича Пункина. И, знаете, у меня такое было вот, ну, такая ассоциация, что вот мы сейчас говорим, а он так
просто красиво улыбается с небес нам и говорит: ребята, ну говорите, а вас там так нравится, я как бы не против. Он не любил ничего этого, потому что он был далек от какого-то, значит, возвеличения конкретно себя. Получилось так, что первый приз, первые соревнования, которые были посвящены Пункину, были еще в 1972 году. В 1972 году это была тоже дата, это было... 20 лет с перемоги его сейчас. Да. И значит, учредили такой приз, турнир на призы олимпийского чемпиона Пункина. У меня даже есть такая деревянная такая статуэточка, которая вручалась победителям. Этот турнир провелся 2 года, потом было решение такое, что при жизни это... Ну, не рекомендовано. То есть герои должны быть там. Вот. И поэтому долгие годы, значит, ничего такого не проводилось. И вот Пункин ушел из жизни, к сожалению, достаточно рано, в 73 года. Значит, уходил и умирал, конечно, будем говорить, одиноким. Вы знаете, я как-то так говорили, это тот, как ты думаешь? Был Пункин счастлив, я говорю, знаете, на каком-то этапе, безусловно, был, да, когда он был востребован, когда просили его рассказать там что-то, он не очень неохотно рассказывал про войну, он вообще мало говорил, ну, кроме того, что еще была установочка такая, вот, а когда он эти последние годы жизни, он практически был, ну, так, будем говорить, позабыт, я когда читал его «Некролог», ну, и меня просто удивило. Это было откровенное, ну, вранье, будем говорить. Там написано, что ушел из жизни легендарный запорожский борец, олимпийский чемпион, награжденный многими орденами и медалями. Он был награжден 2 медалями. В 1958 году эта медаль была за трудовую доблесть. Это через 7 лет, через 8 лет после победы на Олимпийских играх. И в возрасте 60 лет, уйдя на пенсию, он получил самую многочисленную медаль, которая выпускалась когда-либо на территории постсоветского пространства, это медаль «Ветеран труда». Все, вот 2 награды, которые у него были. Все остальное – это спортивные его трофеи, спортивные награды, начиная от чемпионатов Украины, Советского Союза, 2 всемирных фестиваля, международные турниры. Это все были спортивные награды. И ко всему этому он относился очень ровно, он никогда не выпячивался, никогда... То есть это не было у него такого тщеславия, которое присуще многим звездам. Я знаю, що ви доклали дуже багато зусиль до святкування цього сторіччя. Чи задоволені всіма заходами? Давайте перерахуємо. Я знаю, що була виставка у Кризнавчому музеї, був фестиваль, перейменували школу, обласний спортивний інтернат на ім'я Якова Пункіна. Чи задоволені ви всіма цими заходами? Чи можна було ще якось краще відзначити? Ленечка, знаєш, я, безусловно, дуже доволен. Можливо, от ті переживання, які мене преслідували, я, ну, це зрозуміло, мабуть. Я очень хотел, чтобы все прошло достойно, достойно. Вот, наверное, самое правильное слово будет. Не говорю там красиво, как-то там фанфары не нужны были, все, но вот достойно. И так оно и получилось. Было очень достойно, очень тепло. Я видел и слышал, что говорили о нем люди. Значит, что меня продолжает ранить, это рана, наверное, пока еще не заживающая, вот эта проблема с улицей Пункина. Тем более, что я, ее нет, этой проблемы. Вот я просто понимаю, что я там уже несколько раз бывал на этом поселке Мостотряд, ходил, искал эту улицу, понимал, что ее нет, ну там же где... По документам есть? Да, по документам есть, да. На ней там расположено там два, кажется, дома и 6 участков, засаженных солодом. И она вписана куда-то. Нет никаких опознавательных знаков, что эта улица присутствует здесь. Если бы она даже была там, то это нужно немедленно ситуацию поправлять. Потому что вот я для себя так расцениваю, что это цинизм высшей марки. Ну, я депутатов не обвиняю, они могли этого не знать. Но в годы оккупации Запорожья на территории Мостотряда был лагерь для советских военнопленных. Пункин при жизни провел 4 года в немецкой неволе, а после смерти его имя отправят на землю политу под потом кровью его товарищей, таких же, как он, в случаях защищавших нашу родину. Ну, наверное, это неправильно. А вот улица Дивногорская... Когда эти слушания шли публичные, когда, за которые проголосовали за переименование, ну, 99,9%, там 296 голосов против 4, значит, да, звучит красиво, безусловно, ну, ласкает слух, Дивногорская, красиво. Но вот я часто, я почти каждый день хожу туда специально, прохожу, пересекаю ее там, смотрю, какая она неухоженная. Но это не только про эту улицу. Но речь вот там. Я как-то шел и так нехорошо внутри для себя
значит, пошутил, что это улица, я сфотографировал даже, там огромная-преогромная лужа, она давно, там, как-то после дождя натекает, вода не уходит. Я назвал, что ее лучше бы назвать, тогда была не Дивногорская, а там большая озерная какая-нибудь, ну, та-та так. Ну, мы сподіваємося, що нас дивляться, ті, хто керує містом, і вони обов'язково до старіччя Пумкіна все ж таки це питання буде вирішено. От дивіться, вже є пам'ятник, все ж таки зрушило з місця це питання, вшанування такого видатного спортсмена. Ну, майже вирішено питання з вулицею. Що б ще хотілося вам, от як людині, яка, може сказати, літописець цього видатного спортсмена, побачити? Безусловно, я хотів би, ви знаєте, я вже знаю, о ньому написано не тільки мною книги. До цього я читав те, що о ньому писали там журналісти, значить, виходили брошури віддельні. Значит, не без моей помощи были публикации уже в больших изданиях, таких серьезных, там, которые писали зарубежные специалисты спорта еврейской национальности, потому что они писали там лучшие евреи, там, тяжелоатлеты, там, борцы. И ко мне обращались, я давал информацию о Пумкине, мне было это приятно делать, я понимал, для чего это делается. Значит, о нем было снято три фильма. Второй фильм был «Твой, Леночка», и я помню даже, чем он заканчивался. Вопросом, когда же, наконец, появится в городе улица имени Пумкина. Это было за 5 лет до нынешних событий. Вот. И поэтому я хотел бы, чтобы имя Пумкина было запечатлено еще... Я специально фотографировал, уже говорил об этом. На Аллее Славы есть монумент, на котором вычеканены все фамилии и ныне здравствующих, и ушедших в мир иной, почетных граждан города. Там есть, ну, я уже молчу, что там есть Леонид Жаботинский, его коллега, и, значит, спортсменка, выдающийся запорожский спортсмен, двукратный олимпийский чемпион, Евгений Александрович Чертков, многие ныне здравствующие, выдающиеся тренеры. И там есть два генерала. Ну, один генерал, ставший впоследствии маршалом, освободитель города Запорожья Чуйков, и генерал Поляк. Эти два имена этих двух генералов тесно связаны с именем Пумкина. Один, когда Пумкин после освобождения из плена служил 3 года в Германии, а группой советских войск командовал генерал Чуйков. Казалось бы, генерал и рядовой. А связь была полнейшая. Чуйков очень, значит, был таким... Он переживал за своих солдат, кто чем занимается. И он очень любил смотреть, когда Пумкин выступал на соревнованиях. И когда Пумкин боролся, говорит, будет Пумкин бороться, рядовой Пумкин бороться, зовите меня, мне нравится, как этот солдат борется. А в 51 году, когда был Всемирный фестиваль в Берлине, 51 года, Чуйков сидел на трибуне, наблюдал за схватками борцов с первым президентом ГДР Вильгельмом Пиком. И говорит, вот этот солдат, вернее, вот этот спортсмен, который сейчас борется, здесь у вас 4 года торф добывал, значит, в плену был у вас. Тут не может быть, может. И Вильгельм говорит, я хочу его лично наградить. И он пошел, вручал ему когда вазу, как лучшему борцу фестиваля, и сказал, я знал только одного борца, был там немец, который погиб в гестапо, участник Олимпийских игр, Вернер Зелленбиндер. Он говорит, я знал только одного борца, Вернера Зелленбиндера, а теперь я знаю и второго, Якова Пумкина, и вручил ему эту вазу. И поэтому... Я не знаю, есть ли практика, я не сильно еще разбирался в этом, то есть я еще не вникал. Кто-то мне сказал, что вроде бы посмертно не присваивают звание почетного гражданина города Запорожья. Но я знаю, что, безусловно, есть. И там есть уже и люди, которым тому же Полику было присвоено посмертно это звание почетного гражданина. Я бы и буду, наверное, писать, просить, добиваться, чтобы имя Пумкина стало... чтобы он стал посмертно почетным гражданином города Запорожья. Он это звание заслужил безусловно. Ну, сторічний ювілей Якова Пумкіна, приємний такий чудовий, я думаю, подарунок отримала вся борцівська родина. Первісно Сібов подарував нам срібло Олімпійських ігор. Можна сказати, що навіть це на фарт, що це була Олімпіада в рік сторіччя Пумкіна, навіть так? А буквально за кілька днів до століття, там 3-4 числа, наші борці боролися на чемпіонаті України в Черкасах, на чемпіонаті, который проводился в 150-летие Ивана Поддубного. И я еще написал пост, что было бы очень хотелось бы, чтобы выступая там, наши ребята не забывали, что нужно сделать подарок к столетию Пумкина. И подарок состоялся. Наши ребята выступили очень здорово. 2 золота, 3 серебра, 2 бронзы, 7 наград с чемпионата Украины, завершая год. Это серьезный такой хороший подарок.
Бачили ми експозицію в краєзнавчому музеї. Чи буде, може, на постійній основі десь така, такий куточок? Вот, Леночка, твой вопрос, на который я не успела ответить так, до конца. У меня есть, я, возможно, на каком-то этапе уже не молодой мальчик, уже скоро надо будет где-то там что-то думать, и что еще надо успеть оставить, сделать. У меня есть музей, он собран, он большой, но обидно то, что он расположен у меня в коробках. Слава Богу, что у меня есть друзья, они предоставили мне помещение, значит, на Славянском рынке в административном корпусе, и у меня там все это, по крайней мере, закрыто, но оно не экспонируется, оно не показывается. Была возможность сейчас вот поделиться экспонатами, я выставлял в краеведческом музее, это горсть, да. А так, притом, я же знаю, о чем я говорю, у меня там шикарные экспонаты, начиная от того, что там у меня чемоданы Влада Поддубного подарены Саве Гурскому, значит, в 40-м году, там лента Яковлевича Пункина наградная, его диплом, ну, много-много чего интересного, и, безусловно, это имеет право на существование, чтобы это видели, чтобы это... этим наслаждались. Ну, є якісь зрушення в цьому напрямку? Да, такі совершенно бувають неожиданні. Недавно був такий дзвоночок у Пункіна в дитинстві, ну, в дитинстві, буквально на реальному дитинстві, був друг Володя Кантер. І потім вони вместе тренувалися, він, Володя, на год старше у Пункіна. І потім Володя закончил, он тоже воевал, участник Великой Отечественной войны, потом он закончил Московский торговый институт и стал очень большим человеком не в культурной, а в торговой жизни столицы СССР. Он был директором гипермаркета или супермаркета, тогда, может быть, так не называли, в Сокольниках. И в 70-х годах, когда были там даже такие, так их и называли, расстрельные дела, когда захищение, многие руководители вот таких очень крупных, у которых покровители были членами Политбюро и прочее. И среди них был и Владимир Кантер. То есть ему тоже дали 8 лет, хотя бы не расстрельная статья, и он умер в тюрьме почти сразу после суда. При жизни он продолжал оставаться в борьбе, он был судьей международной категории, очень влиятельным человеком. И если какие-то проблемы у запорожских борцов и тренеров были, они ехали к нему, он их решал. Это был человек замечательный вот в этом отношении. Вот. И недавно на меня вышли там его родственники от имени его сына, который сейчас... один из богатейших людей планеты, живет в Лондоне, гражданин Швейцарии, России, Израиля, Вячеслав Кантер. Он возглавляет Всемирный конгресс, еврейский конгресс, хозяин там многих заводов, пароходов, теплоходов и орловских рысаков. У него, ну, короче, все. И он передал, что он, узнав, что дата столетия Пункина, друга его отца, он спросил, чем может быть полезен. Ну, я не стал у него просить денег, безусловно. Но я просто написал, что есть благотворительный фонд Пункина, есть музей Пункина, который, к сожалению, я помещение для него арендовать не в состоянии. Ну, вот пока в ожидании, пока больше ответа не было, но мне сказали, что не переживай, он обязательно поможет. Ну, если он поможет где-то, да, найти такое помещение, которое бы реально отвечало тем требованиям, которые должны быть для музея, то я уверен, что я создал бы прекрасный музей. Это был бы первый в Украине, мабуть, музей Боротьбы. А он и есть первый в Украине. Единый. Да, он так и есть. Да, потому что это же музей Поддубного, он находится в Ейске, вот, в котором я бывал. Я бывал в музеях в Венгрии, в Ейске, в музее Поддубного. У меня экспонатов не меньше. Валерій Тимович, я дуже, дуже мрію, як ви, щоб це здійснилося, да. Щоб обов'язково з'явився такий музей на славу Запоріжжя, на славу нашого спорту, нашої боротьби. Я думаю, що ми з вами ще поговоримо обов'язково, хай це здійсниться, і ми будемо розмовляти тут про те, як ви створюєте музей боротьби. Що радує, що більше, все більше і більше депутатів виходять на зв'язь, і які говорять, що вони готові допомагати продвигати рішення питання. Ну, хай це дійсно здійсниться, особливо скоро Новий рік, під Новий рік все здійснюється. Дякую вам дуже, завжди рада вас тут бачити. Спасибо. В цій студії. Я теж. Нам на сьогодні час прощатися. Нагадую, що актуальну інформацію про життя місцевого спорту ви можете дізнаватися у щоденних випусках новин на телеканалі Z. Тож надихайтеся прикладом чемпіонів, підтримуйте фізичну форму в тонусі та будьте здорові!